Witam wszystkich serdecznie. Rozpoczynamy cykl pytań, odpowiedzi na temat związany z parą, ze wszystkimi pytaniami, które dotyczą relacji w parze, w rodzinie, no ogólnie chodzi o parze. I według tradycji, jak zazwyczaj, siadajcie wygodnie, podłączmy się, dostroimy się i rozpoczniemy. Wyprostujcie plecy, szyję, głowę, możecie zamknąć oczy, tak jak wam udobno skoncentrować swoją uwagę. Dajcie sobie rozkaz, zaczynam dostroić się, podłączyć się do nauki o miłości. Przywitajcie Lucjasa, ja witam was. Przywitajcie naukę o miłości. Przywitajcie gospodarzy nauki o miłości. Zgłaszając do gospodarzy wreszcie życzenia, miłości, szczęścia, radości, wszystkiego samego dobrego. Wreszcie komplementy, wy taki wielki, mądry, potężny, kochający. I wreszcie ody, to znaczy komplementy bliżej do waszych zapotrzebowań. O, wy ci, kto wszystko znajecie o miłości, o relacjach w parze, o tym, o tym. Przedstawcie się, ja taki, taka. Przyszedłem dla was, dlatego żeby wyraźcie zamiary, potrzeby. Potrzebuję dowiedzieć się, poznać, zrozumieć. Rozpatrując wasze zapotrzebowanie, nie zaczynają dawać strumieni, kanały energetyczne. Podłączajcie się. Wchodzicie w tą energię, w tą przestrzeń, w tą informację. Podziękujcie za uwagę, zróbcie powoli głęboki wdech, z wdechem wracajcie do siebie, odczuwajcie siebie, otwierajcie oczy. I pierwsze na dzisiaj nasze pytanie. Co to znaczy? Gdy się zakochujemy, i czujemy na sercu swoje energetyczne parę. Jesteśmy za sobą, ale po krótkim czasie, miesiącu, rozstajemy się, bo nasza para stwierdza, że to nie to. Jaki jest powód tego, że mimo już to nasza energetyczna para, to ona nie chce z nami być? Трагикомичное питание, и так направде в нем есть и боль, и трагедия, и одночешнее чуем, же то были необъятные люди, люди, которые кохали себе, и как то есть с пункта видения пары, той науки о паже. Всё есть. Не так и просто, чтобы поведеть на раз, два, три. И рzeczywiście, bardziej конкретно на такие питания можно отповедить только тогда, как уж есть конкретные люди. Чтобы докладнее поведеть, для чего один из партнеров зрезигновал с реляцией, не хочет уж быть разом. Для того же у нас есть сейчас питание-отповеди такие огульные, не конкретные, бо мы... Nawet nie znamy, kto to napisał, od kogo to pytanie powstało. W związku z tym ja powiem ogólny algorytm, jak to jest ogólnie, i dam kilka różnych wersji, a wy możecie z tego wszystkiego zrobić odpowiednie wnioski. No i teraz zaczynamy. W pierwszej kolejności ja przypominam, co to oznacza para. Oznacza para. Z punktu widzenia praw natury, to nie to, że ludzie żyją razem. To zupełnie nie oznacza, że nie żyją razem, żyją w mieście i tam oni mają ślub, albo kościelny ślub, albo współczesny i tak dalej. Para to jest dwie istoty. Zobaczcie,
Nawet w określeniu nie mówicie, że dwa człowieka, nie mówicie, że to jest mężczyzna i kobieta, a mówicie, że to jest dwie istoty. W samym określeniu, w nauce o miłości, określenie pary, kiedy ono daje się, mówi się, że to jest dwie istoty. Już jest nie tak prosto, nie? Po drugie, samo określenie od razu wychodzi na poziom energetyczny. W określeniu mówится, że to jest dwie istoty, między którymi jest energetyczna duchowa łączność, to jest jakiś energetyczny kanał, który łączy ich. I w samym określeniu jest konkretna wskazówka. Ten kanał łączy ich tak, że między nimi wymieniają się koło tam 60-70% energii. Co to oznacza dokładnie? W życiu codziennym. Jak to poznać? Ili my tam energię oddajemy, ili wkładamy, ili dostajemy i tak dalej. Poznається to dosyć prosto. Ili по факту енергії ви віддаєте тому чоловіку, ілі рази день ви о нім мишляли, ілі рази цокольвік там робили з інтенцієм для нього, в імі його, для його потреби і так далі. Ілі рази ви йому виражили свої на день учучі, ілі рази там дали компліменти, ілі рази там погласкали, притулили, поцілували і так далі. Вот всичко, що ми віддаємо від себе на цей день, в якийсь спосіб можна полічити і побачити, ілі енергії ми вкладаємо в ті реляції, в того нашого партнера. І на тій підставі зробити внески. Якщо ви, наприклад, єстеще в парі, і інтенсивно вкладаючи навзаєм в себе навзаєм споро-споро енергії, но ведук часу ви можете бути разом значно мній. І тражніші люди дуже часто є ведук часу длужі гдеж там в праці, поза реляціями. І тільки, наприклад, рано або вечором могон служити себе навзаєм, віддавати себе навзаєм енергії, і кохати, і в такий спосіб узупевнять те 70%. Но рівніш треба взяти під увагу і той факт, що ви можете ходити до праці з власних егоїстичних побудзень, з власних егоїстичних прагнень, а можете ходити до праці для того, щоб, ну, наприклад, заробити пеньонжки на футро для жони, або для дому, для родини, для діти, так чи сяк. Мотивація теж є різна, і теж то означає, що ви або єсте ще в парі, і навіть як розділилися, все одно служите своєму партнерові, а може означати, що ви попросту утікаєте з родини, і ви єсте ще жонати, або заменжені на праці, або на своєму хобі, на своєму пасі. Вот так то є докладні, і ніхто опроч самого чоловіка не може полічити, или там процентов у него есть в реляциях с его женом альбо с его мужем. Вы только и вы можете то окрешлить. Бардзо файне о тем фильму «Матрикс» повідяла Пифия, когда она первый раз размовяла с Нео. Он ей теж что ж там запытал, на или он есть выбранцем, на или он есть там каким-то таким специальным. Она ему повідяла, веш что, то есть докладне так само, як з милощем, тільки ти веш, на ілі ти єстеш закоханий, на ілі єстеш пов'язаний і так далі. От докладне так само, якщо ви хочете зрозуміти, ілі ви енергію вкладаєте в вашого партнера, попросту по факті, побачте, по факті теж не часовий, тобто не ході о чаще, ході об інтенсивності, і ілощі тієї енергії, яку ви на цьогодні даєте в того партнера. Ви можете вуголі плавати, шпливати на статку, бути маринажем, жона ще йде вдома, господиня домова, ви півроку шпливаєте на статку, але надаль, кохаючи своєму жону, надалі стаєте з ньому в пажі. Бо ви
Poświęcajcie swoją pracę jej, wy cały dzień tak czy siak w myślach wrócajcie do niej. Każdą działalność poświęcajcie, robicie to w imię miłości dla waszej rodziny, dla dzieci i tak dalej. I to wszystko jest wasza para. Może być odwrotnie. Ви можете і жити разом, і працювати разом, і нос об нос цілий день ходити, і цілий день ніби притулячи, але по факті свої енергії, імпульси своєї душі вкладати в когось іншого. І не завжди свідомо, часами ми входимо в нові реляції, в нові якісь там родини, но при этом можем быть еще в попередних парах неотпрацованных и отдавать там те энергии подсвядоме. Через какие-то эмоции неотпрацованные, через долги кармичные, через хоробы, również через магичные привязания. Ну, помните, даже разного рода шлюбы, как у кастельны, так и паньствовы, то тоже окрешлены родзай магии. И вы могли кепско закончить попередние реляции, не развязать тех всех лончностей, войти в новые реляции и по факте в паже быть еще с попередним партнером. И так достаточно часто сдолжается. Альбо на 70% связанным с былым партнером, альбо на 50%, альбо на 30%, альбо на 10%. То было ружнее. Зазвычай есть также все люди, которые не работают над реляциями специально, не ходят на варштаты, лючатся, не научаются технологиям развязывания тех лончностей. Они не умеют и не знают, как закончить гармонию все реляции, как отлончить все каналы, как их прикшталчить и так далее. То они часто несут в новые реляции, альбо идут в новые реляции, уж невольными, уж повязанными на попреднего партнера. И добре, ежели там якийсь малый процент, 5-10 только процентов энергии. Когда там 5-10, то есть не страшно. Зазвичай, то есть в тражнейших часах, то можно говорить, то есть нормалька. Вы в новых реляциях, через новые какие-то конфликты и проблемы теж допрацуете и сплатите те долги, которые были в попередних реляциях. Также 5-10, то еще нормально. Гоже, когда вы приходите в новые реляции, тягнут за собой энергии, те каналы значительно меньше, если там 50% энергии надаль отходит от вас для того же, например, вы не скасовали и не волончили все программы, которые будовали, пока мы были разом. Часто все люди, как закладая на реляции, закладая на родины, они будуют планы. Забудовали планы, что вот там сбудуем дом, родим дети, отвожим так вам фирмы. И мало того, что они сами то отвожили, плюс до того еще долончили еще все кревные, принаймні под час шлюбу. Когда вы робите шлюб, у вас завше есть такие тосты, кревные, собирая с целого стола, с целых там 200 особ, например, энергии. Каждый выпивает трутизну под названием водка, там, альбо вина, альбо еще цож. Трует щеби и через том трутизны отдайте щеби часть той энергии за том лодом пары. Ну, так, как вы знаете, как подношем тост, мовим за того, за того, за того. То есть берем трутизну в щебе, для того, чтобы она цож в щебе забила. Забила якось там вентробу, якось там энергии. И часть тих энергий, которые отходят через том трутизну, они идут до пары молодых. И пара молодых достает спорный ковал энергии, который пошвинцонный есть тем программам, который пара не отлончила в попередних реляциях, расстались партнеры и пошли до новых реляций. А та энергия, она надаль джала. Надаль джала ин те программы, надаль джала ин те мышлікшталты. Я только один приклад тут даю для зрозумения. А таких прикладов может быть тысячи.
Jeżeli wy wchodzicie w nowe relacje, no nie wyłączyli te poprzednie programy, to rzeczywiście część waszej energii będzie odchodzić gdzieś indziej. No i wracając do waszego pytania. Wy zadajecie pytanie. Co to znaczy, gdy się zakochujemy i czujemy na sercu swoją energetyczną parę, jesteśmy ze sobą, ale pod krótkim czasie, po miesiącu, rozstajemy się, bo nasza para stwierdza, że to nie to. No właśnie, вот, a o tym akurat to i świadczy. Bo jeżeli wy stworzyli parę, założyli rodziny i jesteście na 70-60% energetycznie powiązany, to wy nie możecie odejść tak prosto. To jest trudna sprawa. Po pierwsze, dlatego, że jeżeli wy stworzyli parę, złączyli się 70% energii, to cały kosmos, cały wszechświat, życie materialne, wasze krewne, wszyscy włączają się w ten program, sam Bóg włączaje wam ten program. I wy już musicie według niego żyć. I przynajmniej jakiś tam czas. Co to może oświadczyć? Co to może to znaczyć? W najlepszym przypadku, o czym ja wątpię, no też to może być, bo niektóre pary my czasami możemy stworzyć na miesiąc. Ja nie wykluczam tego, także zaczynam od najlepszego przypadku. Najlepszy przypadek oznacza, że w trakcie tego miesiąca te dwoje ludzi, którzy zadają te pytania, już stworzyli złotą nić pomiędzy sobą. To jest oni weszli w tę relację, między nimi powstała energetyczna para. Energia w tej energetycznej parze bardzo szybko i mocno przekształciła się w złotą nić. I jak już jest złota nić, to być razem nie ma z punktu widzenia praw natury takiej wielkiej potrzeby. Zazwyczaj jak tylko złota nić powstawała, na przykład w czasach starożytnych, вот ja teraz nie mówię o dzisiejszym dnie, a mówię o czasach tam 300-500 lat temu. Teraz troszkę wszystko zmieniło się. Nam w trakcie życia jednego wcielenia dają możliwość stworzyć kilka złotych nici i my zakochiwałem się w trakcie życia teraz kilka razy, a 300-500 lat temu układ na ziemi był taki, jak tylko powstawała złota nić, to ludzie przecież byli inaczej rozwinięte. My z wami, no nawet zobaczcie, nasze z wami rodzice, nasze z wami dziadki, prodziadki, no ja nie chcę powiedzieć, że oni jest znacznie taki prostszy, no po fakcie to, co wy znajecie dzisiaj, tam 300 lat temu znał tylko wielki mędrzec, jakiś geniusz. I odwrotnie, to, co wasze dzieci widzą się i znają już w 15 lat, wy znajecie teraz tylko tam w 40 lat. Idzie mocny rozwój, między innymi też i rozwój i duchowy, i idzie rozwój mocny osobisty. Wszyscy zaczęli mocno rozwijać się. I вот 500 lat temu, jak tylko powstawała złota nić, jak tylko zakładała się para, to zazwyczaj, na wszelki wypadek, żeby nie zepsuć tego, ludzie albo umierali, albo jeden znikał, albo tam coś takiego działało się, żeby nie popsuć tego. Bo dla kosmosa najważniejszy sens wszystkich naszych relacji w parze jest w tym, żeby stworzyć złotą nić. Prosta sprawa. My myślimy o jakichś tam romantycznych przeżyciach, o fajnych uczuciach. My myślimy o miłości i widzimy w tym jakiś tam wielki sens, wielkie jakieś przeznaczenie, coś takiego. A z punktu widzenia kosmosa, z punktu widzenia praw natury, wszystko jest dosyć trywialne i proste. Z punktu widzenia Boga, kosmosa, natury, nasze wszystkie partnerskie relacje służą tylko z punktu widzenia, jeszcze raz, z punktu widzenia wyższego.
temu, żeby między nami powstała złota nić, która jak tylko ona powstanie między nami, jak dwoma jednostkami tut na ziemi, ona jednocześnie powstanie pomiędzy nami, no jako wyższymi aspektami. Wy na pewno rozumiecie, że wy jako ciało tut na ziemi jesteście tylko małą marionetką waszego wyższego ja, waszego rodu, waszej duszy, waszej wyższej istoty. I tut na ziemi od tej waszej wyższej istoty znajdujecie tylko mały procent. No, może 5, może 2%. Rzadko kiedy to może być 15% w jednym człowieku, także, bo od wyższego ja tut na ziemi był taki wielki kawał energii. Rzadko kiedy to zdążається. Зазвичай ми маємо від нашого вищого я, від нашого роду, тільки чинч тієї духової енергії, чинч свідомості, чинч нашої душі тут за собою. І то є нормально. Для чого? Бо, по-перше, ми маємо часами навіть кілька, часами кільканаще рівнолеглих вчелені, і та душа, та свідомість, та енергія роду, вона діляться між ними всіми. W związku z tym, jeszcze raz przypominam, jaki jest cel z punktu widzenia kosmosu, uniwersum, z Bogu, z punktu widzenia naszych rodów, w tym, żeby my zakochywali się i tworzyli pary. Cel jest dosyć prosty. Z punktu widzenia wyższych sił, my, kiedy zakochywamy się i tworzymy złotą nić tut na ziemi między sobą, jako między ciałami, między marionetkami, a dlatego, że my jako ciało i marionetki jesteśmy tylko częścią naszych wyższych ja, to oznacza, że nasze dwa wyższych ja gdzieś tam w kosmosie też złączają się. No tak jak wyobraźcie sobie, jeżeli by u was w Polsce na przykład nigdy nie byłoby autostrady między Łodzią i Warszawą. Вот między Лоджем і Краковом було б, між Лоджем і Познанням було. А от всі міста, то є великі-великі душі, великі-великі такі потенжні роди. А один чоловік з того міста і є одна єдноска тут на землі. І от ви з Варшави, а, наприклад, ви мужчина з Варшави, а кобіта з Лоджі. І от ви з Варшави і кобіта з Лоджі поїхали на Балтик і там закохалися. І там заложили собі пари і створили родини. І як тільки ви якийсь час прожили, то між вами повстала злота ніч. І як тільки між вами повстала злота ніч, хоч і ви не живете зараз ні в Варшаві, ні в Лоджі, ви живете в Троймящі над Балтиком, но для того, що злота ніч повстала між вами двома і злончила вас, то автоматично означає, що на поземі енергетичному, духовому, там в космосі, між родом варшавських і родом лодзіянських, ну так назвемо це, повстала нова автострада. Ну і як вам? Так навіть на логіку виображте. Появилася ще безпосередня траса. То ж, ж файні. Файні для чого? І транспорт безпосередній, всі товари, і люди, і починаються процеси виміни безпосередникам. Зараз вже не потрібно возити із, наприклад, із Лоджі до Кракова, пізніше з Кракова до Варшави. І якщо хочеш знову це ж до Лоджі, знову треба із Варшави до Кракова і з Кракова до Лоджі. Вообразьте собі, як то була б нефайна ситуація. З'являються посередники, з'являються труднощі, і там треба заплатити за достави, і там обчинження, і так далі. А тут, як тільки ви закохалися, тут на Землі, то між вами, між вашими родами, там в космосі, на поземі ваших вищих я, так само появляється нова автострада, появляється моцне нове злончення. І то є найважніша ціль, для чого ми
тут на поземе физичном, с пункту видения, я еще раз, высших сил, злончамщих, с пункту видения наших чал, нашего поземы, наших особовощей, есть иные цели, я то теж добже разумем, я того не беру раз под увагу, я мови раз только о высших предназначениях, высших заданиях. И вот, отповедаем на ваше питание, что то бы могло означать, ежели те реляции скончили еще по крутким чаще за месяц. И же пара ствердза, же то есть не то. Первая версия такая приемная, файна, которая теж может быть, не знаю, я не выключаю, что она теж может быть, хоть ж мало вероятно, але теж може бути за місяць, навіть за одним філі. Навіть за одним філі ви можете створити злотом нічі. Часами навіть такі здожені в історії, ані знані, слини, повстали навіть великі утвори, великі такі штуки повставали на підставі таких легенд, оповіщі о тим, як люди закохалися і створили злотом ніть наглі, з єдного спойження, з єдної реляції. Прийшли, запознали, ще моцний перун, моцна енергія вальнула, ідеальні, одразу покохали себе, одразу повстала злота ніч, і уж єсь моцна лончнач, ктура застаїть назавше. І так, як уж мовили, для чого кедиш, люди зазвичай умирали, як тільки повставала злота ніч, щоб не попсуть. Бо так чи сяк, ежели люди застають далі, вони часами можуть переживати якісь труднощі, там, наприклад, здради, якісь проблеми, один став псучи, один там, наприклад, почав неучтиві себе заховувати. І втеди ми починаємо дуже часто забіяти ту милость. Забіять то милость між собою, це буде означати, що рівніш там, між Варшавом і Лоджем, теж почне зникати та автострада, або на тій автостраді почнуть появитися дюри, автострада почне псуться, і от щоб буде ремонтувати і так далі. І ясно, що для космосу то є великі клопоти. Ні в космосі не хоче таких клопотів. І кедись було так, вже як тільки повставала злота ніч, то зазвичай люди попросту альбо умирали, альбо ще це ж. Ну, не можу докладно всього повідчити, бо не знам того, бо ми живемо зараз далеко, але тільки часами, як читалом різного повіщі, так як і ви, там різні баєчки, слухалом легенди о тих часах, то такі рівнолеглощі, така інформація приходила. І в науці умілощі так докладні і тлумачили, що часами люди розставалися, навіть як повстала між ними злота ніч, тільки для того, щоб там злотом ніч не зепсуть. Ну і припущам, як версія перша, от який є повод того, що мимо і що наша енергетична пара, то вона не хоче з нами бути. Ну, власне, для того, що, може, вже злота ніч повстала, а далі вже видать, що можуть повстати клопоти, проблеми. Один з партнерів бачить, що може реляція зіпсутися, або космос бачить, попросту. Все ж пам'ятайте, ми є маріонетки для наших вищих «я». Ми тут єстешми як на нитках таких віщі, ми, і тут у нас дуже мала чинщ наших енергій, нашої волі, нашої сили, віншощ наших енергій є там. І ежелі наше вище я чого ж запрагне, оно латво повручу ваше тіло гдеколвік, розерві якіколвік реляції, бо оно всіхмагонце та вище я. От єдна причина може бути така, і вона є позитивна. Друга причина, вона мені вам сподобається, але теж може бути, вона є барджій вірогодна, вона є проста. Зазвичай то, що люди називають паром, є приважні причонження на підставі окрішльоних чекрамов.
to nie oznacza, że między partnerami powstała prawdziwa para. To oznacza, że na poziomie określonych czekramów nie zawsze tylko na seksualnym jest i tak jak tu jest napisane, że na sercu, тут написано, вот, że чуємо на серцю своє енергетична пара. Так, так то бива. Навіть на серцю, навіть на вищих чакрах може повстати лончність, но вона мала, вона не доходить до 70%. Наприклад, повстала лончність тільки на 2-3%. І вона була тимчасова, тільки на якийсь час. В речовістості ми в кожній філі творимо лончності. Навіть от зараз ми з вами теж всі створили тимчасову лончність до пристрені енергоінформаційної науки омілості. То прочеш не означає, що ми створили пари. Ми попросту злончилися, подлончилися і обоєнтні виміняємося. Ну, зараз ми черпаємо енергії з тих вищих джерел інформації, вони теж від нас черпають якісь свої інформації, відчитують, наприклад, ситуації наші життєві, і у них теж є своя користь. Бо для чого вони є такі мудрі, такі значенці, такі великі? Бо вони завірають в собі інформацію від нас, від всіх. І дякую тому, що ми зараз рівніше і публічні, на такому дюжом скалі, омовляємо там ситуацію, виясняємо, то виобразьте собі, я кожним разом, як там 20 або 50 осіб від слуха, побачить то відео, достанете інформації з гури і рівніш виміняєте своїм досвідченням, бо ви зараз теж мислите о собі, ви прикладаєте на власне життя, протеж то відео зараз огляда не тільки одна особа, яка написала те питання, то, напевно, огляда значно більше особ, а ви припоминаєте рівнолегості з вашого життя, з ваших досвідчень, і теж мислите о том, і те ваші мислі кшталти, вони теж копіюються, усвідомляються вищими силами, науками омілості, господарями науки омілості, і йде обоєнтний і дуже вигідний такий вимін енергетичний. І ми достаємо, і ми теж даємо, і вони черпають інформацію, і ми черпаємо інформацію. Тобто дуже позитивний і добрий такий процес вимінний. І мовлячи о другій версії того питання, я би скоригував то питання тільки в такий спосіб, що чуємо на серцю своїм енергетичним пари, тут написано. А я би скоригував не теж пари, а полончення. І то, власне, втеді добре тлумачить нам, виясняє там ситуацію.